Будь ласка, від Радикальної партії Олег Валерійович Ляшко. Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії голосувала в парламенті за всі законопроекти, які дають можливість відкрити державні реєстри, декларувати власність державних чиновників, зробити владу максимально прозорою для людей. Ми вважаємо, що декларації, які були подані, подання яких закінчилося вчора, це надзвичайно важливий крок для очищення суспільства, для його перезавантаження. Але водночас ми вважаємо, що треба йти далі, не зупинятися на досягнутому, тому що не може бути суспільство прозоре. Можливо, комусь не цікаво те, про що я говорю, я просив би не перебувати. Олег Валерійович, ви не розумієте, просто вас в камері показують тільки... Шановні колеги, не важливо, видно моє обличчя чи ні, важливо, що я говорю. Тому я просив би не на моє обличчя дивитися, а на те, що я говорю. А я хочу вам сказати, що з поданням електронних декларацій, насправді, це тектонічні суви у житті нашого суспільства. І якщо ми хочемо мати справді, після Революції Гідності, суспільство чесне, суспільство справедливості, суспільство, в якому влада і держава працюватиме на народ, то чесними мають бути усі. Не може бути справедливості, не може бути чесного чиновника, коли людина йде за 500 гривень, продає свій голос. Не може бути чесного суспільства, коли підприємець у конверті платить зарплату, не сплачуючи податків. Тому давайте не дурити людям голову, розказуючи про те, що оприлюднили електронні декларації, всі стануть чесними. Не може бути острівка чесності в морі безчесності і в морі несправедливості. І давайте про це відверто і прямо говорити. Для того, щоб було суспільство багате. У нас колись комуністи боролися, щоб не було багатих. Ми пропонуємо боротися, щоб в Україні не було бідних. Тому ми пропонуємо, наступний крок має бути, це запровадження нульової декларації. Усі повинні задекларувати, кожен громадянин України має задекларувати свої статки. Я хочу нагадати статтю 67 Конституції України, яка діє 20 років. Усі громадяни щорічно подають декларації про свої доходи і майновий стан. Я наголошую, усі громадяни, не лише державні чиновники, а усі громадяни. І в тому числі і ті, хто стежить за державними чиновниками. Тому фракція Радикальної партії ініціює, звертається до лідерів політичних партій. Маємо підготувати спільний законопроект про нульову декларацію. Ми ходимо мільярд доларів, позичаємо в Міжнародному валютному фонді, маючи за оцінками мінімум 40 мільярдів під матрасами. І декларації це продемонстрували. Ми маємо ці мільярди вивести в економіку, у банківську систему. Хтось говорить, що люди тримають гроші не в банк, а під матрасами, покажіть мені той банк, де можна тримати гроші. За минулий рік 80 банків в Україні знищили. Мільйони українців залишились без своїх копійчаних заощаджень. Тисячі юридичних осіб і підприємств залишились без обігових коштів і без своєї власності. І ви закликаєте йти в ті банки? Саме тому ми зареєстрували минулого тижня 174 народні депутати. Підписали зміни до Конституції, до статті 99, в частини зміни функцій Національного банку України. Ми пропонуємо статтю 99 викласти так. Центральний банк держави, Національний банк України розробляє та проводить грошово-кредитну політику, спрямовану на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання країни, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Я прошу Голову Верховної Ради зробити все для того, щоб ми якнайшвидше пройшли цю процедуру внесення змін до Конституції. Ми маємо оці електронні декларації, показують, що країні треба радикальна зміна економічної політики. І це саме те, що ми пропонуємо в цьому парламенті. І пропонуємо всім політичним силам об'єднатися. Чому люди реагують так на декларації? Тому що вони живуть на копійчані пенсії і зарплати. Саме тому я вітаю рішення уряду, якщо воно чесне.
про підвищення вдвічі мінімальної зарплати. Ми цього вимагали рік тому, я був особисто у прем'єра Яценюка і казав, що коли ми знижуємо ЄСВ удвічі, ми маємо вдвічі підняти мінімальну зарплату. Не може бути розвитку внутрішнього ринку, не може бути розвитку економіки, коли в громадян немає грошей, коли немає купівельної спроможності громадян. Вона складається тільки через доходи, через зарплати, через пенсії, через інші доходи. Ми говоримо про декларації, декларувати наступними мають свої статки. Бізнес, декларувати мають не лише державні чиновники, а кожен громадянин України. І ми сьогодні... Будь ласка, 30 секунд. Хвилину Рибалки і хвилину Галасюка. Дві хвилини. Дякую. Дякую. Пане... Шановні колеги, треба зрозуміти одну просту річ. Ярослав, треба зрозуміти одну просту річ. Досить дурити людей. Досить займатися 25 років популізмом і брехнею. І хто найбільше набреше, хто найбільше покаже, який він голий і босий, при цьому тричі на день міняючи одяг і прикраси, той подобається українцям. От за те, що ми дозволяємо себе дурити, тому ми так живемо. Я пропоную припинити дурити. Почали з себе, показали. Нехай покажуть всі інші. А тепер завдання НАБУ, НАЗК. Проконтролюйте, що показали, де взяли, наскільки обґрунтовано те, що взяли, і чи відповідають витрати, тому що задекларовано. От тоді буде реальна боротьба з корупцією. І головне, це економічний розвиток країни. Тому що якщо боротьба заради боротьби, коли мільйони людей будуть жебраками, толку не буде ні з нас, ні з країни. Я пропоную припинити брехати людям нову економічну політику і радикальну. Дякую.